сьогодні розпочинаємо нашу таку рубрику, яку вже анонсували деякий час. А що там у сусідів? І мається на увазі зовсім не будинок, який знаходиться поруч і навіть не вулиця. А на увазі ми маємо місто, родзинку, перлинку нашої України, безумовно, Одесу. І вже за лічені хвилини ми розпочинаємо із ними телеміст. Будемо спілкуватися, тому що на початку я зазначила, що з 28 серпня розпочинається оксамитовий сезон. Отож, якщо ви любите відпочивати на морі восени, коли пляжі не такі вже людні, сонце не таке пекуче, а море ще доволі тепле. І якщо ви не були ще у відпустці, збираєтеся вирушити не в гори, а на море, ми розкажемо і покажемо вам, як відпочити в Одесі, за який кошт, ну і безумовно про Миколаїв будемо говорити з цього приводу. Отож, чекаємо ось на телеміст, вже бачимо наших колег, бажаємо доброго ранку. Ну що ж, ми вже бачимо, друзі, що наші колеги з Миколаєва готові приєднатися до нас у нашому ефірі. Вітаємо, Ірина і Інна. Вітаємо вас у нашій студії. Доброго раночку. Доброго ранку. Ну, я сьогодні, Ірина, знаєте, така в квадраті, виконую обов'язок одної ведучої. Доброго ранку, Володимире Зоряно. То що, будемо говорити сьогодні про ціни в оксамитовий сезон. Я пропоную, що розпочну із себе. Хочу зазначити, що у нас є три такі перлини в Миколаєві. І все ж одеситам хочуть запропонувати внести різноманіття і приїхати, безумовно, до нас в Миколаєві. Перший наш такий курорт – це Кінбурн, доволі популярний, який набирає популярності у нас. Це шикарних умов відпочинку, безумовно, якихось там котеджів, може, ви не знайдете, але готелі, не мотелі і не багато, але вони є. Окремий котедж можна зняти за 500-600 гривень, а ось кімната так, у гостьовому... Так, тільки згадували про Кінбурн. А в гостьовому будинку за 300. Приватний сектор пропонують кімнати за 20-30 гривень на добу. 15-20 хвилин до моря, але воно просто дивовижне. Ще один альтернативний варіант на Кінбурні – це наметові містечка. Кемпінг. От задля туди наші відпочиваючі переважно і їздять. Ось ви навіть можете побачити ще фото. Це там доволі чисто. Там, знаєте, такий сімейний відпочинок, безумовно. Якщо ви хочете так тихо, подалі від цивілізації, Кінбурн залюбки вас запрошує. Ось які номери ви можете зняти собі. Так, ми, до речі, згадували про Кінбурн. Сьогодні Кінбурн. Так, і наші знайомі нещодавно їздили туди і сказали, що у наметовому містечку є недалечко там на пляжі, таке наче собі така установа, заклад такий, куди ти приходиш. Заклад харчування. Так, куди ти приходиш і можна поїсти і гречки, і м'яса, і салату за 400 гривень, дві порції. Всього лише за 400 гривень. Ну, 400... Так, таку ситуацію описали. Так, 400 така невеличка кругленька сума. Можете ви запропонувати? Розкажіть, що там у вас в Одесі? Запросіть нас, Миколаїв, що ми можемо побачити і скільки заплатити за відпочинок у вашому місті? Добре, тоді розказуємо, що у нас є. Друзі, ми провели невеличкий моніторинг того, що у нас відбувається зараз, принаймні, з цінами в Одесі. Отже, на всім відомому ресурсі ми зараз скажемо приблизно, які ціни за квартири або кімнати, щоб їх зняти на добу. Отже, приблизно 400 гривень – це мінімальна ціна, яку ви можете знайти в Одесі за кімнату чи однокімнатну квартиру, принаймні за день, за добу. Краще так виразитися, якщо можна. Тому здебільшого всі обирають хостели чи отелі, які коштують трошки дешевше. Хостели у нас коштують від 100 гривень, можна приїхати, залишити свої речі і в гарному хостелі лишитися. Але здебільшого багато туристів оминають Одесу, оскільки переповнене місто. І сподіваються, що знайдуть ще багато місць, диких пляжів, на які можна приїхати, розслабитись і просто класно відпочити. Щодо цін на їжу, то в принципі бажано купувати її самому, харчуватися в закладах трошки дорого, але якщо у нас нема такої проблеми, можна прийти на привоз, якщо ви живете в центрі, чи на інший міні-ринок, і купити багато продуктів харчування, які вам будуть залюбки.
і до вподоби. Також зараз на пляжах Одеси пляжні комплекси, ті, що здають шезлонги платно, які надають послуги, у них також знижки, і всі ціни майже в два рази нижчі. Так, але будемо сподіватися, що все ж таки у нас з'являться більше місць, де ми, до речі, зможемо відпочивати навіть без шезлонгів, а просто вийти з якимось покривалом на пляж і відпочити. Які ще, ви казали, у вас є ще дві перлини в Миколаєві, де можна відпочити, хочемо почути. Є в нас перлини, коротенько вам про них розкажу. Якщо ви оминаєте Одесу, як ви сказали, то не оминайте Коблево та Очаків. От, зокрема, Коблево вважається одним із найдорожчих курортів у місті Миколаєво, але ті, хто хочуть в ньому відпочити, чекають вересня, тому що погода ще тепла, море сприяє і ціни дещо нижчі. Вони мають і душ, і туалет, тобто всі умови. Пляж тут безкоштовний, а ось номер можна зняти, якщо на дві людини, за 1000 гривень на добу. А ось з 1 вересня він буде коштувати 875 гривень. Так само популярні приватні будинки, в них можна виняти кімнату і за 150 гривень, і за 100 гривень. Щодо їжі, харчування теж доволі недешеве. А ось, от я дізнавалася, моніторила ціни, що комплексний обід можна придбати за 50 гривень. Туди входить перше і там може якийсь напій. Тому краще все ж таки купувати їжу так само, готувати так само. І ще Очаків. Ось Очаків у нас вважається одним місцем для сімейного затишного відпочинку. Тут пропонують недорого відпочивати. Ось, наприклад, починаючи з 1 вересня, вартість проживання на добу від 500 до 700 гривень. То ціна вказана за номер, і вона враховує ще в себе і харчування. Да? Два рази на добу. Так само в Очакові можна зняти домівки і в приватному секторі. У вересні це просто шалено, мега популярно. Вони будуть коштувати від 200 до 500 гривень на добу. А ось однокімнатну квартиру біля моря в Очакові, я чого дивилася, із 15 вересня можна зняти за 300 гривень. Ось так от. І тепер найголовніше, як дістатися з Одеси до Миколаєва, це теж до Коблево, зокрема, це теж доволі просто. Можете зараз подивитися, якщо наші режисери покажуть, це година, максимум дві, там година 45 переважно, і вартість найвища, яка коштує квитка, це 100 гривень. Тобто 90-100 гривень, ось так. Тобто доволі недорого, зручно, комфортно і чудовий відпочинок спеціально для вас. Колеги? Так, дякуємо. Дякуємо вам. У нас здебільшого така ситуація, що багато людей відвідують Затоку. Це улюблене місце всіх туристів. Курорт Кароліна Бугас, якщо, може, знайомі з таким. Також, крім того, в Одеській області дуже часто відвідують Грибівку, Чорноморськ, Санжейку. Так, дуже багато таких місць, де багато пляжів, такі курортні містечка. Навіть іноді Южне місто також відвідують. І навіть село Сичавка, що неподалік знаходиться. Щодо цін у тих районах, то там доволі демократичні ціни. Можна навіть жити на причалі і, в принципі, орендувати за людину десь 100 гривень на добу коштує таке місце. Можна прийти на цей курінь, як він називається, і цією родиною жити там, ну, наприклад, тиждень або більше. Звісно, тоді вже трошки складно харчуватися, оскільки треба закуповувати здебільшого всю їжу з собою. Але готувати там є де, і можна будь-що готувати, що заманеться. Отже, Зоряна, які в тебе є, можливо, дані, які ти хочеш розказати? Може, у тебе якийсь досвід є відпочинку? Так, я була у Одеській області також, власне, у Санжейці, там прекрасна природа і чисті пляжі, тому гадаю, що потрібно спробувати для себе відпочинок як і у Одесі, так і в Одеській області. Тож ми запрошуємо вас, друзі, до нас на, звісно, у Грибівку, Санжейку, Чорноморськ, Одесу, Затоку, взагалі в Одеську область. Ми чекаємо на вас, можливо, ваш візит, що ви приїдете до нас, ми сходимо на пляж, пограємо в волейбол, просто покупаємося.
чекаємо, Миколаю. Дякую вам, колеги. Вересень він доволі довгий. Давайте знаходити хвилиночку. Ми купаємося на ваших пляжах, ви на наших, і оксамитовий сезон у нас буде просто супер. Я дякую за таку детальну розповідь. Деякі назви відпочинку я сьогодні почула вперше. Думаю, що дехто із Миколаєва так само. Отож, це був телеміст із містом Одеса, із нашими колегами. Ми дізнавалися про те, де, як і за скільки відпочити в оксамитовий сезон. Це наша рубрика, яку ми анонсували, яка сьогодні в перший раз. А що там у сусіда? Ще дуже багато питань, які ми хочемо дізнатися.